Шановні глядачі і гості мого каналу, пропоную вашій увазі відео про застосування біопрепаратів в садку. Сьогодні будемо вносити біопрепарати по груші. Зараз ось готуємо обладнання. Трактор у нас Фотон 504. Бачите, навішані гербіцидні щотки, не знімали, ми їх просто склали. Зараз заливаємо воду з бочки. Систему зрошення ще не запускали, тому воду беремо з ставка, качаємо помпою. Об'єм бочки тона води, наливаємо зараз воду, потім будемо заправляти самі препарати. Застосовувати будемо такі препарати: гаопсін, бітоксібацилін і вертіцилін. Будемо робити 1% розчин. Так, ось все, кому цікаво, можете потім зробити паузу, почитати інструкцію до застосування, дозировочки. Основне напрямок оприскування – це знищити грушеву мідяницю. Ось. Зараз будемо робити 1% розчин. Пошло відео. Тільки тримай, не китайся. Тримай, щоб не китав. Не можу одною рукою. Так, виливаємо вертіцилін, робимо 1% розчин. Значить, на тонну води нам треба 10 літрів. Так, беремо другу баклажку, стряхуємо, відкриваємо, це у нас бітоксібацилін, виливаємо. Пахне як брашка. Попий, візьми. Точно як свіженька брага, пахне дрожжами. Показати друзям. Так, питання не знімаємо на відео. А голосом чує? Звісно, чує. О, вода кончається. Виключи пока, пока виключи. Прийшов так. Виключи пока. Та є. Ти тримай. Тут тони нема. Давай, робимо паузу, а потім продовжимо. Там пауза, ось кубик нажимай. Так, бочку заправили. Вась, включи мішалку. Можете? Заливаємо другий препарат – гаопсін. Біопрепарат для защиты растений. Два штамма бактерий – псевдомонас. Выливаем и отлично. Включили мешалку, колотим раствор. Гаопсін БТ. 5 літрів виливаємо.
перед этим вылили 5, сейчас 5, итого 10 литров. 10 литров на тонну – это 1% раствор. То есть по каждому препарату делаем 1% раствор. Делай паузу, я пойду за третьим препаратом, следующим препаратом. На кубик. Все, все три препарата засыпали. У нас получился 1% раствор. Вот. Сейчас... Мешалка работает, Вась? Нет. Сейчас перемешаем еще раз. Блядь, давление нема. И поедем вносить. Поедем работать. Заправили бочку, накачали компресор, 2 атмосферы, перевірили всі форсунки, як дують, заправили 1% розчин, зараз будемо пробувати оприскувати грушу. Спочатку пройдемо через ряд, потім подивимося норму вилива, яка фактична, підрегулюємо її і будемо працювати далі. Сьогодні у нас п'ятниця, кінець тижня, температура на вулиці біля 15, тобто досить непогана температура для внесення біопрепаратів. Потім обіцяють похолодання. Тому будемо працювати сьогодні. Сорта груші у нас бере Краснокутська. Оце ви її зараз бачите. І потім далі є сорт Говерло, вона працює як запилювач. Схема садіння 4:1. Ґрунт сірий лісовий опідзолений. Вміст гумуса приблизно 1,5. Ширина міжжя 4 метри, висота плодової стіни також 4 метри. Ось починається оприскування. Дивимося, як лягає розчин. Так, трошки боковий вітер заважає, але відкладати оприскування на вечір немає можливості. Мусимо працювати зараз, поки температура висока. Наша груша 2013 року садіння, підщепа Айва BA-29. Так, зараз тракторист візьме трошки лівіше, бо боковий вітер здуває рощі. Зараз поміняє швидкість, бо дуже повільно їхав. О, це трошки веселіше. Включили первую повышенную передачу. По-моему, получается неплохо. Смотрим качество обработки. Тут груша облита практически полностью. Сейчас мы работаем через ряд. Если где-то не попал раствор, значит, следующим проходом оно должно задуть. Видно, да, что часть штамба сухая с этой стороны, а с этой, с подветренной, все облито оптимально. То есть почки начали распускаться плодовые. И такая фаза начала распускания. Качество обработки довольно
хорошие. Столбы все мокрые, штамбы мокрые, побеги мокрые. То есть обливает довольно хорошо. Думаю, что эффективность обработки будет достаточно высокая. Продолжаем обработку. Западный ветер поднимается сильный. Это нам, конечно, не на руку. Но с другой стороны, часть раствора перелетает на соседний ряд. То есть мы видим, кроме этих рядов, которые обрабатываем, раствор ложится и на соседний ряд, и на следующий. То есть получается, повышается концентрация рабочего раствора. В целом опрыскиватель дует неплохо, задувает и на эту сторону. Так, манометр у нас что-то не показывает. Надо будет его поменять. Купить точно такой же новый. Купили новую бочку. Типа новую. На самом деле бэушник. Хорошо хоть дует, а? Манометр поменять можно. Так, ладно, продолжаем работу. Значит, что, первая повышенная, да? Да. Так и ходим. Добро. Або четвертая понижена. Это обрабатываем сорт Гаверла, опылитель. Пошли по этому сорту. Это два ряда у нас Гаверлы. Вот этот вот слева и следующий за ним. Тут не такая густая крона, если сравнить с Гаверлой Краснокутской. Она более высокие деревья, более лохматые, более мощные приросты. А Гаверла растет более сдержанно, интенсивно закладывает плодовые почки. Выполняет роль опылителя. Видим, что качество обработки высокое. Вот, норму вылива мы еще окончательно не отрегулировали. Вот, сделаем всю грушу. У нас тут 1,8 гектара. Сделаем через ряд. И потом подрегулируем норму вылива. Потому что бочка бэушная, на ней плохо видно мерное деление. Поэтому придется методом научного подбора норму вылива регулировать. Вот такие дела. Так что кому интересный биометод защиты груши от вредителей и болезней, обращайтесь, комментируйте, ставьте лайки, кому понравилось, подписывайтесь на канал. Желаю всем удачи, кто выращивает грушу. Спасибо за просмотр, всего доброго, до свидания.